Новий фітнес-клуб у столиці. Залучати українців до спорту продовжує компанія «Спортлайф». У одному із спальних районів Києва почав повноцінно функціонувати сучасний центр з тренажерними залами та професійним басейном. Тут планують влаштовувати різноманітні змагання, зокрема й дитячі. Ми в цьому басейні плануємо проводити змагання, громадські, наші внутрішні змагання. Уже розвиваємо спортивне плавання. Кажеться, ну, це великий подарунок для цього району. Діти можуть себе реалізувати. Дворічна Катруся – одна серед перших відвідувачок і, можливо, майбутня чемпіонка. Мама дівчинки розповідає, мешкають поряд, тож тепер їм зручно плавати. Дуже подобається, дуже добре, що відкрили такого рівня клуб. У дітей багато дуже в районі, ну, не було чим зайняти, а так і користь, і цікаво дітям. У мережі «Спортлайф» запевняють, серед планів – будівництво нових спортзалів та басейнів. І не лише в столиці, а й у регіонах. Адже, як вважають експерти, фітнес-потреби українців нині високі, тож розвиток інфраструктури є пріоритетом.